Вокальна формація «Дударик Форева» кличе на сімейний концерт-вечірку «По коляді». Місце зустрічі назначають у «Фест Репаблік» у неділю. Разом із своїми прихильниками співаки ще трохи заколядують. А після концерту увечері пропонують етновечірку. Також наступного дня ті ж «Дударики» влаштують великий концерт у театрі Марії Заньковецької спільно із етногуртом «Курбаси». Неділю це буде, ну, ми плануємо зробити таку грандіозну вечірку, знаєте, зберуться всі наші друзі від середніх років такі, так, і до старших. Це будуть виключно наші колядничі гурти. Театральний центр «Слово і голос» влаштує різдвяне дійство «Розколяда». У неділю запрошує до гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Вістку нового народження світу співаки нестимуть із давніми колядами, щедрівками та духовними напівами з цілої України. В обрамленні – відеоарту художника Сергія Савченка. Вхід на дійство вільний. Зірка! На день народження до Моцарта у Львівській філармонії у родини Вольфганга Амадея святкуватимуть аж 4 дні – від четверга до неділі. Із нашими оркестрами до публіки вийдуть і гастролери – піаністка з Німеччини Катерина Тітова, американський маестро Теодор Кухар, польський диригент Вінсент Козловський та киянин Віталій Протасов. Концерти також можна буде дивитися онлайн на YouTube-каналі філармонії. В оперний театр відтепер можна ходити зовсім малюкам. Для дітей від 2 років там започаткували цикл концертів – музичних забавлянок «Привіт, оперо». У неділю у дзеркальній залі влаштують інтерактивний концерт «Після святковий переполох» або «Як їжачок свою хатку чепурив». Найменшим поціновувачам класичної музики зовсім не обов'язково буде сидіти у кріслах. Їм можна і треба буде бігати, танцювати і бавитися разом з героями вистави.